Вітаю, телеглядачі! Екологи світу б'ють на сполох. Життя планети під загрозою. Саме тому ми вирішили запитати у смілян, чи знають вони, що таке роздільне сортування та роздільне збирання сміття. Чи підтримують та роблять вони це вдома. Чи знаєте ви, що таке роздільне сортування та роздільне збирання сміття? Так, це пластик окремо, що там... Чи підтримуєте ви це? Зрозуміли. Підтримую, так, звичайно. А вдома таке використовуєте? Використовуємо, пластик сортуємо і побутові відходи сортуємо. Підтримую сортування сміття. А вдома використовуєте? Вдома, чесно, ми пробували сортувати сміття, але коли бачиш, що згрібають потім все в один ящик в одну машину і вивозять заново на загальне сміттєзвалище. Немає сенсу його вдома сортувати. Тобто, коли в нас будуть сортувальні дійсно заводи, якісь сортувальні станції, де будуть потім це сміття переробляти, тоді будемо ми, мабуть, більш відповідально відноситися до цього. Діло в тому, що ми вдома сміття спалюємо. Тобто, це якщо в квартирах, то вони сортують сміття. А так як ми частний сектор, то ми про це спалюємо і все. Чи знаєте ви, що таке сортування сміття? Чи підтримуєте ви цю ідею і чи застосовуєте ви це саме в себе вдома? Да. Так. Що саме ви сортуєте? Пластик, папір, ну, звичайно, відходи пищеві. І потім куди далі? Ну, пластик і бумагу, то ми відвозимо там, де прийом цей, щоб не це. А відходи, ну, у нас просто кури, домохазяйство, то ми туди. Дома ми не застосовуємо, але підтримуємо. І знаємо, що таке сортування. Ну, зараз по Смілі мало саме таких баків за сортування, але в більших городах є, так само, в Черкасах багато зараз, ну, де сортування. В Смілі було трошки більше. Да. Чи знаєте ви, що таке сортування сміття? Звичайно. Ви підтримуєте цю ідею? Двома руками. А вдома застосовуєте? Ну, якщо в нас стоять контейнери такі, то ми, звичайно, це робимо. Чи знаєте ви, що таке роздільне сортування сміття? Обов'язково. Чи підтримуєте ви цю ідею? 100%. А вдома ви це застосовуєте? Обов'язково ми це все робимо. Обов'язково. А потім далі куди? А далі розставляємо по ящиках, то відповідно стекло окремо, бутилки окремо, папір окремо, все окремо. Що? Чи знаєте ви, що таке роздільне сортування сміття? Звісно. Да. Ви підтримуєте цю ідею? Звісно. Да, стараємося. А вдома це використовуєте? Да. А ми живемо в селі, то ми те сміття палимо та вивозимо. Добре. Я живу на Богдана. У нас там два контейнери стоїть. В один контейнер викидаємо таке обичне сміття, а в другий пластик. Дома важко. Бабуся каже, де ж мені взяти місце для трьох мусорних відер? Так одне ледве поміщається в нашій Хрущівці. Значить, вопрос о том, що повинен бути такий контейнер, поділений на три чи чотири частини. Один контейнер, але в ньому повинно бути чотири частини. Сюди я кидаю папір, сюди я кидаю там залишки від того, що я їла, сюди я кидаю, що я пила. Ну, ви мене зрозуміли. Звісно, треба ж нам планету нашу зберігати. Ви що? У нас одна планеточка, оця землечечка маленька. Отже, загалом ми можемо зробити висновок, що сміляни підтримують роздільне сортування та роздільне збирання сміття. Але не всі його виконують, тому що немає достатньої кількості сортувальних контейнерів.